прошу вашої уваги для ознайомлення депутатів і всіх присутніх з результатами голосування. Надається слово заступнику голови Вітчизняної комісії Лещенко Роману Миколайовичу. Протокол номер 2 засідання Лічильної комісії Жашківської районної ради по обранню таємним голосуванням голови районної ради від 8 серпня 2018 року. Лічильна комісія в складі Лещенка Романа Миколайовича, Онищука Геннадія Вікторовича, Шарлая Володимира Івановича, Усатого Анатолія Миколайовича, Доценко Ольги Вікторівни. Слухали про результати таємного голосування по обранню голови районної ради. Всього депутатів районної ради 34, присутніх на сесії 29 депутатів районної ради. Виготовлено бюлетнів 34. Кількість депутатів, які отримали виборчі бюлетні – 27. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 27. Кількість виборчих бюлетнів, визнаних недійсними – 0. Кількість голосів депутатів, поданих за кожного кандидата, внесеного до бюлетня по обранню голови районної ради. За Волошинюк Світлану Анатоліївну було віддано 26 голосів. Кількість голосів депутатів, які не підтримали жодного кандидата – одна особа. В силу цих обставин виборча комісія вирішила внаслідок таємного голосування головою Жашківської районної ради вважати обраним Волошинюк Світлану Анатоліївну. Шановні депутати, даний протокол ставимо на голосування, на затвердження, так? Затвердження. Про рішення вважаємо. До вашої уваги, Романе Миколайовичу, вам дякую. Да, дякую вам. Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення наступного змісту про обрання голови районної ради. Відповідно до пункту 1 частини 1 статті 43 та частини 1 статті 55 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статей 14, 15 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, враховуючи результати таємного голосування, районна рада вирішила затвердити протоколи Лічильної комісії номер 1-2. Додаються. Друге. На підставі результатів таємного голосування обрати на посаду голови Жашківської районної ради Волошинюк Світлану Анатоліївну. Третє. Присвоїти голові Жашківської районної ради 6-й ранг 3-ї категорії посадової особи місцевого самоврядування. Прошу голову Лічильної комісії провести поіменне голосування за проект рішення за основу та в цілому. Депутатська група гарантій учасників АТО. Піддубняк – за. Романюк – за. Шарлай – за. Депутатська група жахівчани. Анапрієнко – за. Волошинюк – всі інтереси. Голобородь – Голуб – за. Дергалюк – за. Котко – за. Лещенко – за. Мазур – за. Онищук – за. Остропільський – за. Присяжнюк – за. Приходько – за. Ремінна – за. Сибірцев – за. Чапрак – за. Швець – за. Солідарність за. Шелестовський. Загребельна. Позафракційний. Верболос. Загородній. Деценко. Мартинюк. Салій. Соболенко. Рішення прийнято. Рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, згідно статті 11 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, новообраний голова складає присягу на сесії ради. Тому слово надається голові Жашківської районної ради Волошинюк Світлані Анатоліївні. Thank you.
посадової особи місцевого самоврядування. Я громадянка України Волошинюк Світлана Анатоліївна. Вступаючи на службу в органи місцевого самоврядування, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватись Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. Дякувати і своїм колегам-депутатам. Мені б хотілося, щоб у роботі, не те, що хотілося, я думаю, що воно так надалі буде, так як ви сьогодні мене, ну, майже одноголосно, хто був присутній на сесії, підтримали. Я думаю, що надальшу співпрацю із депутатським корпусом районної ради, із сільськими головами, депутатським корпусом сільських громад, об'єднаних громад, з адміністрацією Жашківського району в особі голови адміністрації районної ради. Дякую вам всім за підтримку і я вам обіцяю, що всі ті мої навики я їх приміню у роботі і сумлінно буду виконувати свої обов'язки. Дякую.